біля сільпо. Зараз дізнаємось, куди всі поспішають. Доброго дня! Підкажіть, куди прямуєте? В сільпо за вайфаєм, онлайн-зустріч. Я в сільпо за електрикою. Дочепоритися. В сільпо за кавою та гарячою булочкою. А панда куди? А що панда? Панда як всі. В сільпо працює на генераторі. Є світло та вайфай. Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки. Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Джойс. Із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон. Застуда? Час для Resistol Tab у таблетованій формі. Resistol захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Resistol – активне життя без застуди. Philips представляє інноваційну кавомашину Philips Latte Go. Смакуй момент легко з найшвидшою в очищенні молочною системою Latte Go. Кавомашина Philips Latte Go. Innovation and you. Philips. Не можу знайти собі місце. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Ми вільний народ і боротимемося за те, у що віримо! Дивись українські фільми та світові кінохіти. Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціалі Форте Н – відновлення клітин печінки. Чому при нетриманні сечі ми й досі користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки та наледі можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Теналеді захищають від протікань і нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Захищають як Тена. Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? Іще кудись дінеться? Точно, в під'їзд. Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя. Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назоферон краплі, а для дорослих – Назоферон спрей. Переносьте номер до Левсел швидко і легко. Хоч під час тривоги, на заняття з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді. Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до LifeSell віддалено на сайті mnplifesell.ua і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. LifeSell. Вільно мобільно. Коли в сім'ї ГРВІ або грип? Окей, пошук. Що нам робити? Прийміть антивірусин, протизастудин, сопливетерин. Скоротити шлях. Ергоферон – це боротьба з вірусами, полегшення симптомів, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – комплексна допомога при грипі та застуді для всієї родини. Привіт! Краш – це такий товар в комфі, який топ за свої гроші. Па-па! Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі – максидія проти головного болю. Ну, куме, давайте, наверное... Від кашлю не сховатись. Приборку його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю. Дамо відсіч циститу. Орлесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Орлесан. Бай-бай, цистит. Життю привіт. Привіт. Краш – це такий товар в комфі, який топ за свої гроші. Па-па! Відчуття печіння після їжі – це може бути печія. Печія виникає, коли кислота зі шлунку закидається у стравохід. Гавіскон подвійної дії швидко нейтралізує кислоту і формує захисний бар'єр, перешкоджаючи печії. Гавіскон – відповідь на твоє пекуче питання.
Першіння у горлі чи кашель діймає, мукалтин актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий. З дієвим впливом імунітет підсилює мукалтин активом. Рослини потужні зібрали ми разом. Мукалтин актив проти кашля зарази. Липа, алтеєв, каліп, бузина. І форма льодяників кльова зручна. Мукалтин актив. У кашлі нема перспектив. Від Артеріум. Чому я сама повинна все це тягнути? Коли звичайно валеріана вже не допомагає. Квайт нормалізує сон та заспокоює нерви. Квайт приймай, стрес долай. Світ ТВ. Національний онлайн-кінотеатр. Якщо ми тут, значить згодні нести відповідальність за майбутнє. Слава Україні! Дивись українські фільми та світові кінохіти. Світ ТВ. Національний онлайн-кінотеатр. Маску взяв? Взяв. Антисептик? Так. А памп випив? Забув. Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка ПАМП в день допомагає зміцнити захисні сили організму. ПАМП містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. ПАМП – для щоденної підтримки імунітету. Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол – таблетки від головного болю. Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього. Застудилась. А ці засоби лише усувають симптоми. Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ. Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії. Без шумної вечірки свято ще можна уявити. А без того, щоб почути... Ну зовсім ніяк. Щоб свято залишалося з вами, хвилини на інші мережі та за кордон у тарифах Love.ua від Київстар. Доню, що з тобою? Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил. Я знаю, що тобі може допомогти. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я теж приймала гепаргін, коли було тяжко відновитися після хвороби. Гепаргін – для загального зміцнення організму. Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу, які посилюють один одного для більш вираженої та сильної дії проти болю. Мій час не для болю. Лекадол Лонг – не витрачайте час на головний біль. Філіпс представляє інноваційну кавомашину Філіпс Латте Гоу. Смакуй момент легко з найшвидшою в очищенні молочною системою Latte Go. Кавомашина Philips Latte Go. Innovation and you. Philips. Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії. Ентерожерміна. У мене так болить горло, що важко ковтати. У мене тільки починає боліти. Біль у горлі може бути різним. Обери свій Strepsils. Від болю у горлі та запалення Strepsils Intensive з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Strepsils з медом та лимоном, що діє на причину віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Strepsils. Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозанел. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозанел. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Шановний, можна вас на хвилинку? Як зовут? Іван. Василь Васильович. З великих вуйок. Твої улюблені суперзірки. Як почуваєтеся? Мене жінка ще не так пиляє. У серіалі «Великі вуйки». Зустрінеш ти, Галочка, скоро справжню любов. Червону руту не шукай вечорами. Серіал «Великі вуйки» у будні о 19:15 на Квартал ТВ.